Доброго ранку, друзі. Я сподіваюся, що мене в цей мікрофон чутно краще, ніж з будь-яке інше. Тема цього етеру досить серйозна. Я думав, чи мені прибути на місце і зробити етер там, але я не хочу, щоб було занадто запізно. У вас в суботу ввечері можуть бути якісь свої справи, і тому я проводжу зараз. Тобто ви можете дивитися як лайв, тобто в прямому, прямо зараз, або потім подивитися в записи. Повільно, але непохибно наближається час дуже серйозних подій. Які події нас очікують? Нас очікує другий національний український конгрес, і нас очікують президентські вибори. Ці дві події мають досить важливе значення в розвитку української історії, в розвитку національного визвольного руху, в тому, які подальші кроки найкращі представники українського суспільства повинні прийняти. Давайте почнемо спочатку з Конгресу. Конгрес оргкомітетом планується на початок лютого 2019 року. Перед тим, як буде скликано Конгрес, буде опублікована політична програма. Політичну програму руху, який поки що не має назви. Деякі люди вважають, що це рухом є Конгрес. Деякі надають цьому руху ім'я людини, яка скликала перший Конгрес, тобто моє ім'я. Це все не має ніякого значення, це все взагалі не важливо. Важливо те, до котрого результату приведуть наші дії. Які питання повинні бути розглянуті на Конгресі? Відкриваю перед вами якби цей занавець, да, щоб ви могли вже готуватися і розуміти, і пояснювати іншим людям, які думають про те, щоб прийняти участь, безпосередньо участь у Конгресі, який буде скликано в лютому. Сама головна задача Конгресу – це прийняття політичної платформи, тобто політичної програми. Яким чином це буде відбуватися? Зрозуміло, що за 2, 3, 4, ну максимум 5 днів проведення Конгресу, таку роботу, щоб розглянути програму і обговорити, і розглянути всі якісь поправки, доповнення, зміни до цієї програми, фактично, фізично неможливо. І це перетворить робочий процес в казна що. Ми працюємо ефективно, ми не займаємося пустою демагогією. Тому програму буде опубліковано в першій половині січня. Я буду старатися зробити це наприкінці першого тижня після Нового року. Я сподіваюся, що до 7 числа, в крайньому випадку до 10 січня 2019 року, програму в тому вигляді, в якому я її напишу, буде представлена суспільству. Що повинно відбуватися далі? Тобто, ви повинні розуміти, ми починаємо працювати ще до початку, офіційного початку роботи Конгресу. І я звертаюся зараз насамперед до небайдужих, розумних, з палаючими серцями, тих, хто хоче, звісно, щось поміняти. Програму
саме пізніше я повинен опублікувати 10 січня 2019 року. Тобто, до початку конгресу у вас буде мінімум 3 тижні детально ознайомитися з кожним пунктом. Я ще думаю, чи оргкомітет буде займатися прийомом поправок. А може, скоріш за все, ми створимо окрему групу, тому що оргкомітет буде достатньо зайнятий прийомом заявок на участь у конгресі і обробкою цих заявок, розподілом реєстраційних номерів і іншими оргпитаннями. Я думаю, що ми створимо окрему групу. Ця окрема група буде приймати заявки на доповнення, на зміни цієї політичної платформи. Не всієї в цілому, звісно, а окремих пунктів. Може, дехто бачить це краще, ніж можу це бачити я. Но тут не все так просто. Якщо ми дозволимо усім, у кого є просто бажання, порозумнічати, ви розумієте, що це знову перетвориться в такий хаос, з яким буде дуже важко розібратися. Тому буде вироблено та опубліковано алгоритм, яким чином ви можете в цю спеціальну комісію, я думаю, що це буде якась комісія, що ви можете подавати свої проекти поправок. Там ви повинні вказувати, по-перше, ваш досвід громадської діяльності, ваш рівень освіти, хоча запам'ятайте, ваш досвід громадської діяльності і ваш рівень освіти ніяким чином не обмежує ваше право надати поправку. Не обов'язково бути там професором якогось університету для того, щоб запропонувати розумну пропозицію. Розумієте? От. І саме головне, ви повинні будете також своїми поправками надати історичний приклад. На прикладі якоїсь нації, якоїсь народу, якоїсь країни, де була дуже схожа ситуація, і саме таким чином ці люди цю проблему вирішили. Це обов'язково. Це буде одним з головних факторів того, що ваші поправки дійдуть на розгляд Конгресу. Вони повинні туди дійти, розумієте? Можна подати, але вони ніколи не будуть зачитані, ніколи не будуть запропоновані, ніколи не дійдуть до процесу голосування. Зрозуміло? Ми ще подумаємо над цим алгоритмом, але приблизно буде так. Щоб не було так, що набіжить купа так званих городських сумасшедших і почнуть свої поправки і цим саботують повністю процес, просто заваливши всіх якоюсь маячнею. Зрозуміло, да? Я думаю, що це така пропозиція має сенс. Далі. Хто має право прийняти участь у конгресі, статусі конгресмена? Має право прийняти участь будь-яка людина, окрім тих, хто був помічений в проросійських настроях, в будь-якому співчутті з сепаратистом, або в будь-якої участі в будь-яких корупційних діях або оборудках. Пояснюю для тих, хто не розуміє. Наприклад, освітлено нещодавно політичного скандалу в нашій організації. Якщо люди використовують гроші не цільово, не так, як ці гроші їм були надані, і ви при цьому робите інформаційне прикриття такої людини, ви приймаєте участь в чому? Ви приймаєте участь в брехні, ви приймаєте участь в корупційній схемі по тому, як заволодіти цими грошами, витратити їх на власні потреби, а не на те, на що їх надсилали донори. Зрозуміло, да? Щоб потім не було там питань, якийсь образ чи ще чогось.
репутація напрацьовується роками, втрачається за секунди. Зрозуміло, да? Добре. Я пропоную на цей конгрес подавати заявки трьом категоріям людей, які хочуть прийняти в ньому участь. Перша категорія, можна назвати їх як самовисуванці, це було точно так, як ми збирали перший національний український конгрес, і він спрацював, він прийняв рішення, і завдяки цим небайдужим сміливим людям ми мали змогу іти далі. Я пропоную, перша категорія людей – це так звані самовисуванці. Будь-яка людина, повторюю, яка не потрапляє під ті три заборонені категорії, може подати заявку на участь у конгресі. Особисто. Не треба бути представником якоїсь громади, якоїсь там політичного руху чи ще чогось. Ви можете належати до будь-якого політичного руху, але якщо ви заявляєте, що ви самовисуванцем хочете приймати участь у конгресі, з цим проблем ніяких немає. Друга категорія, яку я пропоную, це представники територіальних громад, територіальних об'єднань. Це дуже важливо, і я ще буду оголошувати все офіційно, і я пропоную людям, які хочуть послати своїх представників. Повторюю, ми ще не знаємо, де ми будемо проводити конгрес. Но треба розраховувати на якісь якби фінансові витрати, пов'язані з подорожем. Будь ласка, думайте, готуйте своїх представників, людей, яким ви довіряєте, з села, з хутора, з райцентру, з району, з області, розумієте? Готуйте своїх представників, але коли ви будете подавати заявку, ви повинні подати заявку, наприклад, з будь-якої електронної скриньки поштової, але при цьому ви повинні самоідентифікуватися, ви повинні сказати, ми громада, ніхто не буде вас питати абсолютно ні про які довідки радянські, ніяких круглих мокрих печаток нам не треба. Просто ви можете сказати, ми є громадою там села такого-то. От ми зібралися, ми громадяни, які мешкають в цьому селі. Ми хочемо надіслати, долучити, просимо вас долучити до роботи другого національного українського конгресу нашого представника або наших представників. Ці представники є справжніми делегатами. Ви делегуєте людей, які будуть на конгресі представляти ваші інтереси. Це дуже важливо. Це є засіб прямого народовладдя. І я пропоную вам, шановні мешканці України, обов'язково їм скористатися. Пошліть, будь ласка, своїх представників. Потім, коли ці історичні рішення будуть прийняті, ви завжди зможете сказати, ми були частиною цього процесу. Наш представник там був і голосував там за чи проти якихось пунктів і все. Ми приймали цю політичну платформу, ми приймали ці рішення. Зрозуміло? І третя категорія учасників, потенційних учасників Другого національного конгресу, я знову пропоную політичним партіям і рухам надсилати свої офіційні делегації. І ці люди також є делегатами, але вже не за територіальною ознакою, а за політичною ознакою. Повторюю, насамперед нагадую націоналістам. Ми продовжуємо міркувати над підтримкою єдиного кандидата в президенти України від націоналістичних сил. Поки що лідером в цьому, якби, сенсі є Руслан Кошулінський. Ми продовжуємо про це думати, но всі крапки над «і» будуть розставлені після того, як ми опублікуємо проєкт політичної платформи, після того, як Конгрес його затвердить, і тоді нам треба буде знати думку і готовність виконання
алгоритму дій, який буде прописаний в цій політичній платформі при набутті президентських повноважень конкретно від претендента національних сил. Ми готові об'єднатися і долучитися до усіх патріотичних національних сил України. Повторю. Далі що? По Конгресу продовжуємо. З програмою, я думаю, зрозуміло. І під час роботи Конгресу ми будемо цю програму розглядати. До цього ви всі повинні бути, хто приїде на Конгрес, звісно, з нею бути абсолютно ознайомлені. І ми підготуємо і опублікуємо, щоб зарані всі могли теж подивитися і вивчити проекти найбільш популярних поправок або доповнень. Зрозуміло, да? І на Конгресі це все буде обговорюватися та вирішуватися. Це все буде чітко, це все буде швидко, це все буде, ну, ми не будемо клоном Верховної Ради, ви зрозуміли, да? Ми будемо працювати для народу України ефективно, швидко і так, як воно повинно бути. Далі. Які ще питання на Конгресі обов'язково треба буде розглянути? Перше питання. Нам треба закінчити роботу Першого національного українського конгресу. Порядок денний Першого національного українського конгресу були введені важливі пункти, на яких фактично не вистачило часу. Цими пунктами є визнання добровольчого батальйону ОУН та ДУК правого сектору законними збройними формуваннями на обґрунтуванні статті Конституції України про священний обов'язок українських громадян боронити та захищати свою державність, свою землю під час військової загрози. Це обов'язково треба зробити. Я думаю, що ми це зробимо, і це не буде займати багато часу. Я думаю, що там рішення буде фактично одностайне. Далі. Ще одна серйозна, сегмент, над яким повинен попрацювати Конгрес. Я пропоную формування Конгресу, щоб він набирав саме тієї форми майбутнього повністю державного законодавчого зібрання, який я буду пропонувати в політичній програмі. І це все повинно стати двопалатним. Я вірю в те, що саме двопалатний Конгрес буде працювати ще більш ефективно. Я буду пропонувати готувати, можливо, навіть обирати в перший же день роботи Конгресу коло старішин, яке повинно бути аналогом Сената Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я буду пропонувати, і я пропоную зараз вже думати над кандидатурами поважних, чесних, щирих людей, які можуть увійти в склад цього кола старішин. Все інше буде у нас палатою представників. Тобто всі інші будуть представниками представляти народ України або як самовисуванці, або як делегати за територіальною ознакою, або як делегати за політичною ознакою. Я пропоную зробити саме структуру, тобто баді Конгресу, більш ускладненою. Також будуть пропозиції по повноваженням кола старішин і палати представників. Ми починаємо розбудову паралельних гілок влади. І нам треба обов'язково систему англосаксонську взаємних перевірок та взаємної балансу влади обов'язково започатковувати з самого початку.
Також на другому національному українському конгресі нам треба обов'язково обрати, визначитися і обрати колегіальний орган, який може робити executive decision, тобто виконавче рішення на межконгресійний період. Щоб це був не одна людина, там не Рустам Ташбаєв щось вирішував чи ще щось. Ми по-любому, на прикладі того політичного скандалу, який був в лавах нашої організації, ми по-любому повинні досить складні питання вирішувати колегіально, а не просто одна людина взяла, написала наказ, і там народний кандидат президента цим наказом він відкликав його довіру, наприклад. Це і справді була б абсолютна узурпація повноважень і неправильний процес, де людина може мати якусь особисту предвзятість, да, упередженість, помилятися і будь-що завгодно. Дуже багато питань, які повинні вирішуватися насамперед колегіально. Тому в перший день роботи Конгресу буде запропоновано це. Я думаю, що це буде одобрено. І в останній день роботи Конгресу, після того, як ми побачимо активність, розумовий рівень, рівень освіти окремих учасників Конгресу, я думаю, що вже на останній день роботи Конгресу нам буде легше визначитися з кандидатами в такий колегіальний орган. Звісно, що його також треба для нього придумати назву. Такі в мене пропозиції відносно січня і лютого. Відносно Руслана Кошулінського. Я вам зараз скажу свою думку. З Русланом Кошулінським я особисто не знайомий. Ніяких таємних перемовин з Русланом Кошулінським або партією «Свобода» я не проводив і проводити не збираюсь. Я, якщо буду з кимось розмовляти, це буде проходити абсолютно відкрито. Я думаю, що моя заява зараз є сюрпризом також для багатьох членів партії «Свобода», «Азов», «Правий сектор». Но я особисто не бачу, яким чином ми можемо мати будь-який шанс на якісь корисні дії заради України. Ми повинні, на жаль, обирати з того, що у нас є. У нас була прекрасна ідея довести до фінішу свого власного представника. На жаль, якість людського матеріалу виявилась недостатньо. З паном Русланом Кошулінським до того, як ми оголосимо, якщо ми оголосимо його підтримку на президентських виборах, ми повинні провести співбесіди, консультації абсолютно відкрито. Я вважаю, що це повинно бути в форматах прямого етеру, де нічого не можна вирізати, де по людині ті, хто думає над тим, чи віддати йому свою маленьку частинку влади, яка згідно Конституції України належить кожному з нас, чи віддати, чи ні, людина повинна бачити поведінку, реакцію, міміку людини, да, інтонації і все таке інше. Що нас цікавить принципово, чи готовий Руслан Кошулінський після того, як він отримає перемогу на президентських виборах, зруйнувати звичайний хід подій і ініціювати всенародний референдум, питання до котрого будуть прописані в алгоритмі дій нашої політичної програми. Це саме головне і принципове питання. Якщо він на це не готовий, тоді я думаю, що у нас ми, як кажуть американці, run out of options. У нас просто більш не залишається ніяких варіантів, і тоді ми повинні утриматися від участі у виборах і повністю сфокусуватися на розбудові організації на території України та за кордоном. Це, скажімо так, останній шанс того, що ми будемо приймати участь в цих виборах з будь-якою надією
або шансом на успіх. Якщо я розумію, що пан Руслан Кошелінський від себе не може приймати якісь рішення, йому треба буде також консультуватися з представниками того блоку націоналістів, який вже оголосив про його одностайну підтримку. Це з цим абсолютно немає ніяких проблем. І повторюю, те, що ми будемо пропонувати корисне для України, а не шкідливе. Ми будемо пропонувати не просто красиві лозунги, як ми прийдемо до влади і як всім стане гарно. А ми зобов'язані запропонувати дорожню карту. Ми повинні запропонувати алгоритм крок за кроком, яким саме чином ми звільнимо від цього посткомуністичного, олігархічного, кремлівського ярма український народ, українську націю. Це може зробити президент країни, якщо він не боїться. Він це може зробити. Це абсолютно безкровний, мирний шлях радикальних змін в Україні на найкраще. Це справжній, а не фейковий новий курс. Це справжнє визволення. І цим референдумом президент України майбутній повинен ініціювати цілу низку законів у вигляді декретів президента, які повинні стати нашим прообразом біля о правах людини, конкретно біля о правах українців. Туди, одразу забігаючи наперед, туди повинно бути віднесено і право на зброю, на самозахист, і право на власну, на приватну власність, яку ніхто не має права забрати у людини, і багато інших базисних, але необхідних законів конкретних, які ніхто, ніяка Верховна Рада приймати ніколи не буде, бо це одразу вдарить по їхнім інтересам. Там і антимонопольний, і антитрастовий закон, який повинен бути прийнятий у вигляді такого декрету, наказу раз і назавжди, а не давати це по сіпакам олігархів, обговорювати, обсмоктувати і класти кудись під стіл. І так воно ніколи і не станеться. Це теж саме відносно митниць, повторюю, митниці, зброї, права людини захищати своє життя, свою власність, свою сім'ю. Жорстоке покарання за будь-які намагання когось позбавити приватної власності в незаконний шлях. І інші закони, ця низка законів, їх може бути 8-10, це повинно стати першим нашим документом, який можна назвати «Біль о правах українців». І в цих документах повинно бути прийнято, що більш ніяке зібрання, ніяка рада, ніякі конгреси навіть не можуть ці закони змінювати або відміняти. Таким саме чином є, наприклад, «Біль о правах людини» Сполучених Штатів Америки. Це перших 10 так званих поправок. Насправді це доповнення до Конституції Сполучених Штатів Америки, які ніякий Конгрес американський ніколи, ні за яких обставин не має права скасувати. Ось що я пропоную. Ми це будемо пропонувати на розгляд пану Кошелінському. Якщо він з таким алгоритмом буде погоджуватися, а я повторюю, це абсолютно здоровий глузд, це те, що абсолютно треба зробити, і ніяке пояснення, що ой, тут ми якесь законодавство українське порушимо, якщо ми так зробимо, це нікого не цікавить. Абсолютно. Якщо люди почнуть розказувати, чому це зробити не можна, то однозначно буде зрозуміло, що з цими людьми ми ніколи цього не зробимо. Вони вже здаються до того, як почали бій. Зрозуміло, так? Я думаю, я вам досить чітко все пояснив. Підсумовую. Політична платформа буде опублікована. Я зроблю моє найкраще, щоб вона була опублікована
саме пізніше 10 січня 2019 року. Усі, хто має участь прийняти, бажання прийняти участь у роботі другого національного українського конгресу, який розпочнеться на початку лютого наступного 2019 року, у вас буде мінімум 3 тижні для ознайомлення детально з політичною платформою. Поправки та доповнення можна буде подавати спеціальній комісії, яку ми сформуємо, в поправках і доповненнях. Обов'язково треба буде вказувати свій досвід, свій освітній рівень і саме головне, на чому базується ваша пропозиція поправок. Тобто ви повинні надати історичний приклад конкретної нації, конкретного народу, конкретної країни, в якій була така ж практично ідентична проблема, і вони саме таким засобом успішно, ключове слово, успішно її вирішили. Якщо у вас таких прикладів немає, ваші доповнення і поправки прийматися не будуть. Кулібіних у нас багато, толку у нас мало. Повторюю, ми будемо використовувати досвід перепровірений, який вже втілений в життя, який вже приніс результати позитивні, а не чиїсь фантазії і чиїсь намагання зробити новий, з зрозумілими поки що наслідками, соціальний експеримент над народом України. Цього ми допускати не будемо. Учасникам майбутнім другого національного українського конгресу пропонується подавати заявки за 3 категоріями. Або самовисуванець, пишете заяву на адресу організаційного комітету, яка буде теж опублікована все, де ви вказуєте, що ви хочете прийняти участь, вам треба буде обов'язково надати свою автобіографію, так як це було при організації попереднього конгресу, де ви повинні особливу увагу надати останнім 5 роками вашої діяльності. Все повинно бути досить детально прописано. Далі. Друга категорія – це представники за територіальною ознакою. Територіальні громади, громади селищні, районні, місцеві, як завгодно ви збираєтеся, ви думаєте над тим, кого відправити. Вам також, таким делегатам, легше трошки фінансово, бо самовисуванцю треба шукати гроші, а делегатам від територіальної, наприклад, громади, громада може зібрати потрошку коштів і буде достатньо для однієї або 2 людей, або більше, як у вас яка є можливість, щоб прийняти участь повноцінно в роботі другого національного українського конгресу. І третя категорія – це представники політичних партій, політичних рухів, громадських об'єднань. Тобто не обов'язково за територіальною ознакою, але за політичною ознакою. Будь ласка, теж та ж сама процедура. Сідайте, вирішуйте, кого ви будете відправляти, готуйте для них невеличке, але потрібне фінансове забезпечення, щоб людям було на дорогу, на те, щоб 3-4, може 5 днів навіть, повноцінно працювати. Що ще хотів я сказати? І по presidential candidate, тобто по кандидату в президенти, я вже пояснив. Це буде, скоріш за все, або ніхто, і ми не будемо офіційно приймати участь в цих виборах, або це буде той, навколо кого згуртувалися націоналістичні сили України. І ще залежить від людини і від консультацій з ним, від співбесід з ним, його консультації з партією, яка його висувала, його консультації з представниками націоналістичних сил того блоку, який його висував. Це у нас практично останній варіант, який має будь-який шанс на успіх. Навіть з підтримкою всіх націоналістичних сил, повторюю, цей шанс досить таки невеличкий. Але це все, що ми можемо зробити для користі країни. Якщо ж порозуміння не буде, якщо алгоритм, який ми запропонуємо в політичній платформі, а це
вибити почву з-під олігархів тим, що нейтралізувати скликання і формування Верховної Ради, а на перехідний період, який повинен бути не менше півроку, президент повинен диктувати закони, низку законів, якби особисто, без участі Верховної Ради. Тому що якщо Верховна Рада долучиться до процесу, це закінчиться величезним зливанням в унітаз всіх нормальних пропозицій і всіх ініціатив. Це однозначно. Олігархи ніколи не допустять прийняття сучасного антитрастового, антимонопольного законодавства. Олігархи ніколи не допустять реформу, справжню реформу за територіальною ознакою поліцейських сил України. Олігархи ніколи не допустять право українського громадянина зброї в руках будь-який момент захищати своє життя, своє здоров'я та своє майно. Олігархи ніколи не допустять абсолютне зниження в 3-4 рази фактичного оподаткування пересічних українських громадян. Олігархи багато чого не допустять, бо це загрожує їх інтересам. І за допомогою своїх кишенькових діячів в Верховній Раді вони саботують будь-який конструктивний процес. Тому Верховна Рада як орган, який перший Національний український конгрес визнав дисфункційним і невідповідаючим побажанням електорату, повинна бути усунена на деякий час від цього процесу і буде пропонуватися скасувати Верховну Раду як взагалі. Звісно, що для цього треба референдум, тому вони і повинні наступний президент оголосити цей референдум і прийняти поправки Конституції України, де депутат, да, делегат українського конгресу, палата представників, не може там знаходитися більше, наприклад, 2 років. При цьому через рік його діяльності йде автоматичний обов'язковий громадський аудит для того, щоб йому ще на рік залишитися в цьому, на цій посаді. Зрозуміло, да? Це без змін до Конституції не зробити. А зміни в Конституцію може зробити референдум. Цей референдум ініціювати повинен майбутній президент. Якщо, звісно, ця людина принципово смілива і ставить собі за задачу саме поміняти систему. Те, що не зробив Майдан, ми повинні це зробити. Дякую за увагу. Ми повинні готуватися до цих подій, серйозно. Ми повинні забути про чвари, ми повинні забути про прищеплену звичку обговорювати других людей. Обговорюємо ідеї, обговорюємо алгоритми, пропонуємо. При цьому, якщо ви щось пропонуєте, ви і відповідаєте, ви і очолюєте, ви і виконуєте. Саме так буде результат, ніяк інакше. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.